9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського захисника поранено в районі проведення операції об'єднаних сил. За минулу добу російські окупаційні війська 15 разів порушили режим припинення вогню. Ворог прицільно бив по захисниках Кримського, Новоолександрівки, Зайцевого, Авдіївки, Старогнатівки, Мар'їнки. У досвіта бойовики вже двічі обстріляли українських армійців біля Майорська та Широкіного. Як повідомляє розвідка, двоє окупантів отримали поранення. На передовій побували наші кореспонденти. Їхній репортаж. Далі. Опорний пункт українських військових поблизу окупованого села Петровське. Цю територію наші армійці взяли під контроль кілька тижнів тому. Вони закріпилися на стратегічній висоті. Позиція рилась, скриваясь від противника, маскируясь. Ну, со временем, наконец-то не поняли, що ми здесь, і почали действовать. Тепер не буває і дня без обстрілів. Ворог намагається вибити наших військових, але йому це не вдається. Звідси встановили вогневий контроль над кількома автомобільними розв'язками. Зараз окупантам підвозити боєприпаси не так просто. Вона контролює під'їзди в Петровське зі сторони Стиви, цю вилку. Вона контролює під'їзд к Вікторовці. Вона контролює під'їзд зі сторони Роздольного і, виходить, дорогу, яка веде на Староваспу, Нововаспу. А це вже Донецький напрямок. Позиції українських військ в районі аеропорту та шахти Бутівка. Солдати кажуть, артилерія противника поки що мовчить. Але це мало тішить. Бойовики інтенсивно стріляють з іншої зброї. Стрільба відбувається. Постоянно. Як постоянно? Ну, як кожен вечір починає там активізуватися, приблизно часам к 8 прострілюють. Працює снайпер. Іноді там, ну, прицільно працюють міномети, там, ну, по пару штук. На Луганському напрямку обстрілів менше, але активно працюють ворожа розвідка і диверсанти. Ну, там на перегоні, Андрій, бо там їм удобно місце перепливати буде. Одну з ділянок, де може пройти диверсійно-розвідувальна група противника, контролюють два бійця. Біля кулемета Руслан і Антон Коваленки, батько і син, родом з Чигирина. Воюють вже не перший рік. Кажуть, найманці періодично намагаються потрапити у наш тил, але марно. Я чекав, щоб він підійшов до дерева. І мухою на мінімум контузія. Щоб менше лазить. Батько і син підписали контракт, готові і далі битися за рідну землю. Просять тільки не зв'язувати руки угодами, які заборонено порушувати тільки нашим бійцям. Катерина Сирюкова, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Греція може скоротити терміни засудженим українським морякам, заявляють в українському МЗС. Йдеться про Сергія Швоюка і Петра Литвинчука, яких визнали винними у перевезенні нелегальних мігрантів і засудили на 180 років. За словами заступника директора департаменту консульської служби Василя Кирилича, грецький суд уперше дав по 6 років за кожного перевезеного нелегала. Тож є сподівання, що надалі зменшить покарання ще до 5. А це означає суттєве скорочення терміну. Наразі ж адвокати українців готуються подати апеляцію за такий вирок. Загалом у грецьких в'язницях 150 наших моряків. І ще 16 членів екіпажу «Меконг Спіріт» очікують рішення влади Греції на судні. Їм закидають нелегальне перевезення зброї. Сьогодні в Ростові-на-Дону розпочнеться суд у справі українського політв'язня Павла Гриба. Це має бути перше засідання, де розглядатимуть справу по суті. Хлопця звинувачують у сприянні тероризму. Нагадаю, торік у серпні 19-річного Павла, який поїхав на зустріч із дівчиною Гомель, викрили російські спецслужби. Кілька тижнів про долю хлопця нічого не було відомо. Пізніше з'ясувалося, що його тримають у СІЗО Краснодара. Тепер він у Ростові-на-Дону. Знову смертельне ДТП на українських дорогах. Двоє загиблих, серед них одна дитина. Аварія сталася неподалік міста Березань на Київщині. Водій не впорався з кермуванням і влетів у припарковану вантажівку. Двоє пасажирів, 73-річна жінка та 10-річна дитина, загинули. Причини аварії наразі з'ясовують. 10 тисяч людей залишилися без води у двох військових містечках на Дніпропетровщині. У кранах або порожньо, або з них біжить брудна вода. І таке вже триває понад місяць. Чому виникла проблема та чи долають її, дізнавалися наші кореспонденти. Крані, звісно, води немає. Вода у військовому містечку Черкаське з'являється тільки двічі на день. На 30 хвилин вранці і ввечері. Тож люди встигають набрати лише по кілька літрів. Якщо літр приблизно півтори хвилини набирається, скільки можна за 20 хвилин набрати води? 20 хвилин – це подача води.
До того ж, вода то і ржава, то з піском. Бойлери, пральні машини, фільтри – все виходить з ладу. От у мене, допустимо, вода біжить, у кухні біжить така вода, там світлеє, у туалеті ржавая, а в ванні голубая. Куди я знаю, що я туди дитина посажу, і він не покриється якимось. І все це триває цілий місяць, хоча усі рахунки сплачують вчасно. Питну воду купують щодня, на ній же і готують. Нормально помитися неможливо. Ребенка надо, каже, и покупать, и помыть. Он вымазывается, ну, часто очень. Я живу на четвертом этаже, еще плюс муж вату. Вот так вот и носим по три раза в день. Води немає через постійні прориви водогону. Дірки у трубах латають дерев'яними чопами. 36 кілометрів повинні були зроблені за 16-й, за 17-й рік. Но, к сожалению, из-за нефинансирования проекта, государственной экспертизы, этот вопрос задержался практически на 2 года. Если не будут выделены деньги и не будут приняты терміновые действия, у нас не только воды не будет, у нас отопления не будет. Така ж ситуація у сусідньому селищі Гвардійське. Тільки тут ще й з каналізацією проблеми. Нечистотами вже заповнені всі підвали і колодязі. Поступають дзвінки з зони проведення операції об'єднаних сил від офіцерів і прапорщиків з метою, щоб ми тут розібралися з ситуацією. Ми винуждені зараз вишукувати якісь рішення, тому що селищна рада з бюджетом 2 мільйони в рік, вона не спроможна в повному об'ємі обслуговувати. Але люди не хочуть терпіти, кажуть, готові до радикальних дій. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Євген Кудінцов. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Сучасні бої за палаци точаться у залах суду. На Закарпатті Невицький замок виграв грант на ремонт на початку цього року, але гроші використати не можуть. Виявилося, Ужгородський суд позбавив палац статусу історичної пам'ятки. Деталі цієї ситуації з'ясовували наші кореспонденти. Невицький замок – фортпост Ужанської долини. Після великої пожежі у 16 столітті він прийшов у занепад. Наразі ця пам'ятка архітектури в аварійному стані. Ми навіть не дивимося, що там може бути, чи обвалиться щось. Про це ми не думаємо. Обвалюються деякі стінки, конфорси, які утримують замкові стіни. І зруйнувався вже дах на малої вежі, впав. І є загроза падіння з великої вежі даху. На початку цього року на реконструкцію Невицького замку виділили грант – майже 12 мільйонів гривень. Але раптом з'ясувалося, що за документами це нібито і не замок. Виявляється, по документах це просто нежитлова будівля, як будь-яке кафе, сарай чи інший об'єкт. У 2010 році Ужгородський суд на прохання Кам'яницької сільради передає Невицький замок на баланс села, як звичайне нежитлове приміщення. Бачили, що він руйнується і мали намір щось зробити з ним, тому робили первоосновуючі документи. Тобто взяли його на свій балансовий облік. А цьому передувало річне оголошення у реєстрі без хазяйного майна, який існує в нашій державі. Ніхто на нього не претендував. Прокуратура звернулася до апеляційного суду з проханням скасувати рішення про те, щоб замок перевести на баланс Кам'яницької сільради. З 10-го року змінився правовий статус. Ви як орган, котрий здійснює охорону, що ви робили 8 років? У обласному управлінні культурної спадщини запевнили, їхніх представників на засідання Ужгородського суду у 2010 році не запрошували. Тоді ж суд не врахував ще одну важливу обставину. Судом першої інстанції не враховано, що Невицький замок ще в 2009 році було внесено до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад. Тобто на момент прийняття цього рішення судом Невицький замок він не був безхазяйним майном. Апеляцію прокурорів судді задовольнили, рішення передати замок сільраді скасували, але поки руїни були без статусу пам'ятника архітектури, поруч почали будувати туристичний комплекс. Роботи продовжуються, землю приватизували, тож доведеться знову йти до суду. Катерина Сривкова, Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Одна людина загинула, ще принаймні 13 поранені внаслідок стрілянини у канадському Торонто. Одна постраждала жінка в критичному стані. Нападник відкрив вогонь в житловому районі міста. Очевидці кажуть, чули щонайменше 25 пострілів. Зловмисника, зрештою, застрелили. Мотиви його вчинку поки що невідомі. Спочатку я думав, що це фейерверки, а потім побачив, що звідти біжать люди. Ми не знали, що саме відбувається, але теж почали тікати. Люди кричали. Неможливо було повірити, що це відбувається насправді.
Потужний вибух поблизу аеропорту в Кабулі. Щонайменше 16 загиблих, 60 поранених. Теракт стався одразу після того, як до країни прибув віце-президент Абдул-Рашид Достум. Політик повернувся на батьківщину після року вигнання. В МЗС припускають, вибухівку біля головного входу заклав терорист-смертник. Сам Достум не постраждав. В Ірані після землетрусу рятувальники і далі розбирають завали. Наразі відомо про 287 постраждалих. За півсотні людей госпіталізували. Про жертв наразі не повідомляють. За останні декілька днів країна пережила 3 землетруси. Перші поштовхи магнітудою 5 сталися на півдні. Буквально за декілька годин ще потужніші на заході. Грузія не визнає дипломатичних відносин між Сирією та Південною Осетією. Про це заявили Міністерство закордонних справ цієї країни. Напередодні голови МЗС Сирії та Південної Осетії підписали угоду про встановлення дипвідносин. У Тбілісі наголосили, визнання окупованого грузинського регіону нелегітимне, як і сам режим Асада. Нагадаю, раніше Грузія розірвала дипломатичні відносини з Сирією через визнання Дамаском незалежності Абхазії та Південної Осетії. У ЄС мають намір зовсім заборонити торгівлю виробами зі слонової кістки. Згідно з міжнародною угодою 1989 року, зараз не дозволено продавати нові вироби з цього матеріалу. Виняток становить лише антикваріат. Втім, активісти виявили махінації з сертифікатами, коли під виглядом старовинних пропонують нові речі. Раніше цілком заборонити продаж виробів зі слонової кістки вирішили у Великій Британії. Там уже розглядають відповідний законопроект. І його має намір взяти за основу і Євросоюз. Німці рятуються від спеки пивом. Хмільний напій став таким популярним, що тамтешні броварі поскаржилися на нестачу пивних ящиків і пляшок. Зокрема, лише протягом 2 попередніх місяців вони продали рекордну кількість пива. Виробники кажуть, замовили додатково тисячі ящиків, проте їх усе одно замало. Деякі броварні вже закликали німців у соцмережах перед відпусткою здати усі порожні пляшки. Мовляв, поки вони грітимуться на пляжі, виробники знову наповнять посудини пивом. У Білорусі нашестя мух. Жителі Вітебська зняли на відео велетенські зграї комах на вулицях, які нагадують заметілю зимку. Місцеві кажуть, таке зазвичай трапляється у серпні, коли мухи масово вилуплюються поблизу водойми, в них починається шлюбний період. Їхнє раннє нашестя пов'язують із глобальними змінами клімату. У США знову запустили Трампа Курча – 10-метрову надувну фігуру. Цього разу в арештантській робі відрядили у плавання біля берегів Сан-Франциско. Надувне Курча з характерною зачіскою є символом руху проти президентства Трампа. Його активісти заявляють, що вважають очільника країни слабким та неефективним лідером. Уперше ляльку використали на марші в Сан-Франциско понад рік тому, вимагаючи від Трампа оприлюднити податкову декларацію. На старт увага поповзли. У Великій Британії відбулися щорічні перегони равликів. Хто першим дізнався фінішу, дізнаємося від Оксани Гашової. Найшвидший з найповільніших. 1500 равликів змагалися за звання кращого бігуна. Перед ними чимала дистанція – 33 сантиметри. Перегони проходили на спеціальному столі з 3 намальованими колами. Спортсмени мали якнайшвидше виповзти з маленького кола і перетнути лінію найбільшого. Щоб глядачі не заснули під час змагання, поверхню столу змочують водою. Тоді равлики рухаються швидше. А от кому точно не до сну, так це власникам бігунів. Вони запевняють, це серйозне змагання, а їхні улюбленці – справжні спортсмени. У нас є власна команда. Ми серйозно ставимося до перегонів, вирощуємо равликів на спеціальних фермах. Та навіть є схили для тренування. Крім того, ми слідкуємо за їхньою дієтою та дотримуємося антидопінгових правил. Усе як у серйозному спорті. Взяти участь у перегонах може будь-який слимак, неважливо, звичайний чи вирощений на фермі. Внесок складає усього 20 пенсів – 8 гривень. І ваш улюбленець може взяти участь у змаганнях. Цього року були складнощі через спеку. Утім, це не завадило глядачам розважатись. Це так весело, ми у захваті. Так смішно спостерігати, наскільки всі схвильовані перегонами. Першим став равлик з незвичайним ім'ям Хоста. Воно і не дивно, адже перемога врятувала йому життя. Я назвала його Хоста, тому що він все літо поїдав листя Хости у моєму садку. Вранці я зняла його з кущів і сказала, якщо ти не виграєш, я тебе розчавлю.
Перегони равликів проходять уже 60 років. Хто наступним отримає нагороду, срібну кружку та листя салату, дізнаємось через рік. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер». В Італії розпочався один із найвідоміших фестивалів повітряних куль – Кубок Саргантіно. У ньому беруть участь близько сотні учасників з 22 країн світу. Цього року чемпіонат відзначає свою 30-ту річницю. Він відбувається в регіоні, який славиться своїм вином. Тож учасники мають змогу не тільки запустити в повітря кулі, а й оцінити здобутки виноградарів. Оскільки захід неабияк популярний серед туристів, триватиме він цього року довше не 10, а 15 днів. Зустріч чемпіона. Уночі до Києва повернувся боксер Олександр Усик. Після тріумфального бою з росіянином Муратом Гасієвим Усик став першим в історії України абсолютним чемпіоном світу. Зустрічала спортсмена і наша Юлія Касян. Шанувальники Усика почали збиратися в аеропорту Київ ще за годину до приземлення літака. Попри пізній час підтримати українця прийшли десятки людей. Ми приїхали, щоб зустріти Олександра Усика та привітати його з перемогою, з такою важливою для нього, для всіх українців перемогою, тому що за нього вболівали всі українці та й, мабуть, весь світ. Кожна хвилина бою, кожна секунда – це є таке хвилювання, воно як на грані. Дуже давно вболіваю просто за нього і хочемо побачити його вживу. І якщо можна, зробити спільне фото. Дуже вражаючі емоції були, дуже переживав з нашого боксера, оскільки суперник був дуже серйозний, але Усик вийшов і показав, що він набагато кращий за всіх остальних. Натовп зустрів Усика гучними оплесками та заспівав «Нога еліта». Спортсмен зізнався, після поєдинку добу практично не спав. Які у мене відчуття? Та ніяких. Я спав півтора часа, коли ми летіли сюди. Після бою я ще не спав, ну так от, емоціонально як-то. Дуже хочеться приїхати додому, прийняти душ і і отак от лечі, ножки витягнути. В фіналі всесвітньої боксерської суперсерії у Москві Усик зустрівся з росіянином Муратом Гасієвим. Бій тривав 12 раундів. Перевага українця була беззаперечною. Усик став першим в Україні і четвертим у світі боксером, який зумів об'єднати всі чемпіонські пояси в своїй вазі. Свою перемогу Олександр присвятив батькові та наставникам. Я отцям її посвящаю. Моєго отця вже, к сожалению, нету, но те люди, которые способствуют моему восхождению там каким-то титулам, моей карьере, я посвящаю эту победу отцам. Усик розповів, що був приємно вражений підтримкою глядачів. Поки що боксер планує відпочити, побачити дітей та провести час з родиною. Водночас уже думає про майбутній бій. Серед можливих суперників – Тоні Беллью. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дізнатися вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.